Доброго дня усім! Сьогодні у нас 15 березня і я знімаю невеличкий відеоогляд отриманої посилки з агромаркету. Так, щоб не створювати лишнього шуму на відео, за кадром я вже розпакувала нашу коробку і подивимось, що ж всередині. А всередині у нас повинно бути 4 саджанці горіхів, а також у подарунок журнал для садівників. Так воно і є. Ось журнал і наші горіхи. І поглянемо. Перший із них, як бачимо, бронький є. Ось, будь ласка, назва. Таких повинно бути 2, а також 2 іншого виду. Так, щойно я показала 2 штуки американських селекції США. І наступні 2 – це у нас французи. Так. Привитий французької селекції. Ось, можна побачити уже пагон. І так. І бруньки молоді. І четвертий горіх також французької селекції. Все добре запаковано. Агромаркет, як завжди, все добре запаковує. І з доставкою у них ніколи немає проблем. За що їм дуже дякуємо. І надіємось, будемо співпрацювати і далі.